За 4 роки політична сила «Наш край» здобула 767 мандатів у об'єднаних громадах. Про це розповіли під час конференції обласної парторганізації «Наш край». Усього на Чернігівщині працює майже 4 тисячі депутатів у радах різних рівнів, а 91 партієць очолює населені пункти області. Ми сьогодні маємо дійсно партію лідерів, партію господарників і управлінців, які показали, що вони мають здібності, мають можливість показати, що вони зробили в цьому житті. І тому я з впевненістю дивлюся в завтрашній день, після уже виборів до Верховної Ради, а вони пройшли теж нормально. Ми маємо сьогодні 5 народних депутатів нашого краю у Верховній Раді. Насамперед необхідна злагоджена робота депутатського корпусу. Протягом звітнього періоду ми продовжили налагоджувати систему обов'язкового проведення засідань фракції перед сесіями місцевих рад, здійснення закріплення депутатів за всіма територіями громади. При наявності депутатського фонду спрямовувати його на територію всієї адміністративно-територіальної одиниці, а не тільки на свій округ. Цього року у партії «Наш край» замінили двох співголів. Одним з нині діючих є народний депутат України Валерій Давиденко. Він пояснив, чому політична сила не брала активної участі у парламентських та президентських виборах. От сидить Олександр Володимирович, він не олігарх. Я сиджу, я теж не олігарх. Є Сергій Шахов, який також не олігарх. І Кіссе Антон Іванович, він теж не олігарх. Ми чотири співголови. Коли мені кажуть, що треба витратити на політичну рекламу там якусь суму коштів, я кажу, що давайте допоможемо якійсь людині там з якоюсь там лікуванням краще, ніж ми будемо витрачати кошти на політичну рекламу. Під час засідання розповіли про те, що у 2020 році завершується процес децентралізації. Місцеві ради та обласна рада отримають більше повноважень. Пройде укрупнення районів, замість яких утворять округи. В Україні введуть інститут префектів. Ми говоримо, якщо є префект, який відміняє будь-яке рішення ради, то як може розпускати президент? Воно тут же буде відмінено ж префектом. Тому ми самі закладаємо такі речі, які не повинно бути ні в Конституції, ні в законодавстві. І ми виступили зараз і публічно з тим, що є цілий ряд недоліків в цих законодавчих актах, які готуються до прийняття, і будемо настоювати на тому, що там трошки були поправлені вони. Політична сила сприятиме збереженню вже діючих громад та допомагатиме іншим населеним пунктам приєднатись до вже існуючих ОТГ. Також тут висловили свою думку щодо існування районних рад. Ми на рівні держави не один раз збирались представники асоціації і на розширеному засіданні комітету Верховної Ради висловили свою позицію, що в рамках реформи децентралізації ми не бачимо функцій і необхідності в існуванні районних рад. Розповіли й про бюджет на наступний рік. Наразі МОЗ не розроблена процедура фінансування закладів охорони здоров'я після 1 квітня. Освітні заклади також можуть значно скоротити через збільшення порогу кількості дітей. Якщо у нас там раніше було 25 дітей, то на сьогоднішній день говорять про 40. Чернігівська область, вона в нас по території найбільша в Україні. Да? А якщо ми візьмемо по кількості населення, то ми, нас дуже мало. Да? Тобто, як то говорять, хуторна система будувалася за принципом хуторів майбутнього, вони переростали в села і так далі. Тобто, для того, щоб нам зберегти те, що є, розумно, да? Все-таки Чернігівська область повинна отримувати більшу субвенцію. Валерій Миколаївич Давиденко, інші люди, вони допомогли нам в отриманні субвенцій на соціально-економічний розвиток. Тому хотів би подякувати вам, Валерій Миколаївич. І хотів би нагадати, ми радили все ж таки, якщо приймаються якісь програми, ділитись досвідом. Ділитись досвідом один з одним, з нашими фракціями, з нашими громадами. Якщо ця допомога для новонароджених дітей прийнята в Кіптівській громаді, прийнята в Чернігівській громаді, прийнята в інших громадах, можливо, треба ініціювати від фракції «Наш край» в відповідних радах, щоб ця програма вона теж приймалася. На конференції «Нашого краю» розповіли про виключені з лав політичної сили 5 депутатів міського та обласного рівнів. Також під час засідання вручили подяки головам ОТГ та партійцям, які сприяли розвитку свого населеного пункту.